трішечки якісь неполадки в мене були. Все, мої хороші, ми починаємо вже з вами наш урок з літературного читання на годиннику 8:48. Я не Сергійна. Що, Кариночка? Я вас дуже плохо слышу. Кариночка, ну, киця, може тобі потрібно зробити звук голосніше? Всі інші як мене чують? Добре. Ну, це добре. Значить тебе щось, Каролінка. Все, котики, починаємо працювати. Сьогодні у нас з вами перший урок – це літературне читання. Ми продовжуємо працювати над розділом «Розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край». І на минулому уроці ми з вами познайомилися із оповіданням журналу «Світ дитини» «Бабине літо». Сьогодні на уроці ми з вами трішечки почнемо з повторення. Так? Пригадаємо. Пригадаємо, про що йшла мова в цьому оповіданнячку, що саме хотів донести автор, точніше, не автор, а ну, що, про що ми дізнаємося з цього оповідання. Вам потрібно було його виразно прочитати і дати, звичайно, в кінці тексту відповіді на поставлені запитання і виконати завдання. Тому ми швиденько перевіряємо домашнє завдання, ми виразно читаємо це оповідання і переходимо до роботи, до того, що ми будемо сьогодні з вами робити. Отже, на минулому уроці ми з вами познайомилися з оповіданням «Бабине літо». Скажіть мені, будь ласка, ви вдома виразно читали і давали відповіді на запитання, яка інформація з тексту була вже для вас відома? Про що ви вже знали, будь ласка, коли прочитали це оповіданнячко вчора зі мною в класі і коли прочитували її вдома? Будь ласка, Даша. То, що павучки вилазять на дерева, і там ниточку свою ділять паутину і ловлять. Кого шумно? Такого шумно. Тобто ти, ну, то це для тебе ця інформація була вже відома, правильно? А про що ти дізналася вперше, прочитавши це оповідання? Я дізналася, що на одному листі маленьких павучків мільйон. Добре, скажіть мені, будь ласка, чому павук Хрестяк має таку назву, Артем? Чому павук Хрестяк має таку назву? Знайдіть, будь ласка, і прочитайте це речення в тексті, будь ласка. Тому що... Дашуня, я конкретно запитую, не треба викрикувати. Будь ласка, Злата Свистун, пригадує оповіданнячко «Бабине літо». Чому павук Хрестяк має таку назву? Максим. Злата Бабич, будь ласка. Тому що... Знайди, будь ласка, речення, яке відповідає цьому питанню. І прочитай. Їхня назва приходить від того, що вони мають на спині білий знак, у якому вигляді хреста. У вигляді хреста. Ці павуки живляться ще дрібнішими комашками, які живуть біля них поруч. Скажіть мені, будь ласка, що ви дізналися з тексту про харчування павучка? От тільки що я навіть речення прочитала, вже дала вам підсказку. Давид Пашаков. Що ви дізналися з тексту про харчування самого павучка? Тобто з чим він живиться? Маленькими комашками, які живуть поряд. А коли А якщо восени на листі і на траві комашок немає, то павучки що? Тож павучки змушені на них полювати в повітрі. Тобто павучки змушені, якщо вже восени комашок ні на траві, ні на листі немає, то павучки змушені полювати на них у повітрі. А як же саме вони полюють на них у повітрі, якщо в них немає крил, Кіра?
Та коли дуже зголоднієш, тому мусиш собі якось зарадити. Тож павучок вилазить на якесь дерево і починає снувати легку і довгу ниточку. Ця ниточка швидко сохне і є дуже легкою, а міцною стане настільки, щоб вдержати павучка. Ну, навіщо йому потрібна ця павутинка? Тому що він обсновує себе павутинкою, гайдається на галузці, так? Мову кошику. Повіє легенький вітерець, підхопить павутинку, а з нею і павучка та й несе у повітрі. Зручно вмостившись у своєму кошику, павучок ловить комашок, що потрапляються у його сіті. Тобто, навіщо йому потрібна павутинка? Для того, щоб він Добрий ранок, Сашаря, щоб він впевнено міг літати, правильно? Тримаючись за свою павутинку і за допомогою цієї павутинки, він міг ловити у повітрі наших комашок. Добре, ваше домашнє завдання, крім цього, ще було виконати у щоденнику читача. Вам потрібно було виписати з тексту речення, в якому пояснюється назва павучків-хрестяків. Будь ласка, Рінат, яке речення ти виписав собі в зошиток? Рінатик, будь ласка, мікрофончик, не забуваємо. Їхня назва походить від того, що вони мають на спині білий знак у вигляді хреста. Добре, будь ласка, друге завданнячко, яке вам потрібно було виконати, вам потрібно було зібрати антоніми, тобто протилежні слова за значенням до слів. Ближче, Софія. Яке протилежне число? Ближче. Давид Тімченко. Давай. Так, угору, Софія. Який антонім до слова угору ми підбираємо? Будь ласка, Максим. Униз. Вниз. Довгий, будь ласка, Саша Штамбур. Довгий. Який антонім або протилежне слово за значенням ми підбираємо до цього слова? Короткий. Короткий, легкий, будь ласка, Даша. Важкий. Важкий, правильно, легкий, важкий. Добре, ну що ж, ми переходимо до нашого уроку. І сьогодні на уроці у нас з вами, скажіть, презентація у вас вимкнулася? Ні. Так. Є зараз білий екранчик? Так. Будь ласка, сьогодні на уроці ми будемо вдосконалювати навички свідомого читання. І сьогодні на уроці я говорила, що я виділю час для перевірки ще, будь ласка, віршиків. Тому, будь ласка, Ємеліна Поліна. Що не за хмари дощ візерок, сів краплини в лузі між трав, раптом побачив, діброва горить, взявся гасити пожежу в тужмить. Море води на дерева радлив, тільки пожежі не погасив, жовто-гарячим, червоним вогнем. Дерева палають під бурним дощем. Пожежа в діброві аж небо сягла, а дощик не віддав, тож осінь прийшла. Тож осінь, молодець, прийшла, будь ласка. Матвій Дорошенко, бачила, підключався. Де ти є? Я не вчив. А чому ти не вивчив вірш? Я забув вивчити. Ну так, і що треба зробити? На наступний урок вивчити і розказати. Так, будь ласка, Зайзерецький розповідав. Так, будь ласка, Давид Коршаков. Пане захмари, дощ візера, сіяв краплини в лузі штраф. Раптом бачив діброва горить, взявся пожежу гасити в тужмить. Море води на дерева розлив, тільки пожежі не погасив. Жовто гарячим, червоним вогнем, дерева палають під буйним дощем. Пожежа в діброві аж небо сягла, а дощик не відав, то щось не прийшла. Так, молодець, Коля Лісничий. Я так же, як Матвій. Я очень рада. Молодці, мальчики. Будь ласка, Вова Приходько.
Я забыл. Я очень рада. Молодцы, мальчики. Так, будь ласка, хто у мене ще залишився? Яна Сергіївна. Коля, у нас іде урок. Все після уроку, будь ласка. Саша Штабур. Кажи. Я не зробила, тому що у нас не було цілий день світу. Коляня, що ти не зробив? Скажи, віршик заданий був ще на тій неділі. Я його дуже зіцього знайти не можу. Він в книжці є, якщо що. Сашенька, давай включай мікрофончик, Сашуня, я слухаю віршик. Осінь пензлика взяла, малювати почала, біла кору і берізки золотила довгі кіски. Став багряний колір, чи був хмурих дідуся дуба, дві сестрички, дві осички стали. Жовті мов лисички, а вдавкруж травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкатять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює небо просить. Ще таненькі паутинки, сірий дощок і хмаринки. Пензлик бігав без упину. Гарна осені картина. Молодець, будь ласка, швець Кароліна. Сонно за хмари, дощ визирався, крапини між узі трав. Раптом побачив, добро горить, взявся гасити пожежу в ту же мить. Море води на дерева розлив, тільки пожежу не погасив. Жовто гарячим червоним вогнем дерев'я палають під буйним дощем. Пожежа в ті брові аж небо сягла, а дойчик не віддав, тож осінь прийшла. Молодець. Будь ласка, Тімченко, Давид. Вона так мали дощ взяла, я в кабину в узі мішла, а там побачив, де була гулиця, де все вкрити, пожежа теж мить. Мов води на дерево узі, тільки пожежу не погасив. Жовта гаряча чорним одом, дерева палачки були на зем. Пожежа в дібові аж не посягла, а то, що коли надо, осінь прийшла. Осінь прийшла, молодець, дякую. Злата Свистун. Сонно та хмари, дощ визирав. Сіяв краплини в лузі між трав. Раптом побачив діброва горить. Море води на дерево. Взявся гасити пожежу в ту ж мить. Море води на дерева розлив, тільки пожежі не погасив. Жовто гарячим червоним вогнем дерева палають під буйним дощем. Пожежа в діброві аж небо сягла. А дощик не віддав, тож осінь прийшла. А дощик не віддав, то осінь прийшла. А в мене ще один віршик. Ні, Златонечка, давай киця один, а на наступний ти другий розкажеш, ура. Тому що час у нас тікає, уже потім розкажеш. Будь ласка, дякую, у нас Радіон вчора мені скинув відео, відео можна було скинути, і Кіра Петрик, дякую. Будь ласка, і залишився Ткачов Льоша, швиденько, Льоша, віршик. Мікрофончик. Льоша, тебе не чуть. Добре, Льоша, все, ми це питання вияснимо, що я ніяк не доберуся до цього питання. Все, моє хороше. Давай, Злата, ще один. Вересень вересом вистелив ліс, хай він цвіте для дубів і беріз, що одягнулися у жовті плащі і виглядають осінні тиші. Молодець, дякую, ми молодці, хто вивчили вірші, а хлопці, ті, хто не вивчив, це не означає, що я про це забула і ви мені їх не здасте. Все, ми крокуємо з вами далі, сьогодні ще раз, я нагадую, ми будемо вдосконалювати навички свідомого читання, і сьогодні на уроці, сьогодні в нас на уроці, будь ласка, ми працюємо зі сторіночкою підручника, сторінка номер 10, тому, будь ласка, підручнички ми зараз відкриваємо. Відкриваємо наші підручнички на сторіночці номер 10 зараз. Тут у нас зависла, як завжди, презентація.
Нічого не може бути добре. Можна Саша? Можна просто перезагрузити ноутбук. Зараз, Сашунечка, зараз Назаріна все перезагрузе. Так, будь ласка, ну і поки ми з вами перезавантажиться наша презентація, зараз демонстрацію зупиняю повністю, щоб нам нічого не заважало. Будь ласка, давайте подивимося з вами, де ви в мене є, та що ж сьогодні таке? Так, так і так. Є, нормально працює. Заново підключаю демонстрацію екранчика. Зараз перед нами з'являється наша презентація з текущого слайда. Отже, сьогодні на уроці будемо читати і вдосконалювати тексти. Сьогодні ми познайомимося з віршем «Прощальний танок», спробуємо його розібрати. А зараз пропоную вам прослухати казку Василя Сухомлинського, який вже журавля. Що ж їм найтяжче? Зараз завантажується і вмикається. У когось шумно там. Матвія. Так, все, будь ласка. Будь ласка, зараз вмикається наша казочка, ми її уважно слухаємо, тому що казочка у нас на слух сприймається, треба бути уважним. Ну, зараз вона включиться. Кажу, посплю для завтра і завтра прийду. Василь Сухомлинський. Все. Що найтяжче журавлям? Тихого осіннього вечора на узліссі сіли відпочивати журавлі. Вони летіли в теплий край. Сонце вже зайшло, то й заночують. Притулились журавлі до білокорої берези, та й королечуть щось тихо-тихо. Береза прислухається, хоче зрозуміти, що вони думають. Кіра, вимкни звук, будь ласка. Береза. А, в Кіри виключить. У теплий край, відповідають журавлі. Зима наступає. Ой, зима, зима. Береза. Вже із мене листя осипається. Мабуть, далека і тяжка вам дорога, журавлі. Дорога тяжка, відповідає найстарший журавель. Та не дорога нам найтяжча. А що ж вам найтяжче? Дивується береза. Найтяжче нам жити кілька місяців на теплій ріці. Називається вона Ніл. Немає там ніколи зими, вічно цвітуть квіти. Та чому не тяжче? Ще більше дивується береза. Бо то не рідна земля, каже найстарший журавель. Бо нема там тебе, білокора береза. Отже, ми тільки що прослухали з вами казочку Василя Сухомлинського «Що найтяжче журавель». Скажіть мені, будь ласка, ви уважно всі слухали, між ким відбулася розмова у творі? Про березу і журавля. Тобто розмова відбулася між березою та журавлями, правильно? Скажіть мені, будь ласка, про що саме запитала береза журавлів? Чого їм так час? Ну чому? Що найтяжче журавлям? Чому вам так їм так тяжко? Що саме? Що їй дали відповідь? Яку відповідь журавлі дали березі? Тому що вони не в рідному домі. Як вони сказали, що ми летимо, так, декілька місяців будемо жити на річці Ніл, де немає зими, де немає холоду, де все цвіте навкруги, а береза говорить, ну та й що, це ж так добре. Ні. Що було найтяжче журавлям?
що вони на своїй землі. Що вони що? Не на своїй землі. Як тут було сказано? Давайте ще раз прослухаємо. Як тут було сказано, що журавлі що засмутилища? Тяжче журавля. Бути тихого осіннього вечора на узліссі тіли відпочивати журавлі. Вони летіли в теплий край. Сонце вже зайшло, то й заночують. Притулились журавлі до білокорої берези. Та й королечуть щось тихо-тихо. Береза прислухається, хоче зрозуміти, про що вони гомонять. Куди це ви летите, журавлі? Питається береза. У теплий край, відповідають журавлі. Зима наступає. Ой, зима, відкидає береза. Вже із мене листя осипає. Мабуть, далека і тяжка вам дорога, журавлі. Дорога тяжка, відповідає найстарша. Найтяжча. А що ж вам найтяжче? Дивується береза. Найтяжче нам жити кілька місяців на теплій землі. Називається Ніл. Немає там ніколи зими. Найтяжче, ще більше дивується береза. Бо то не рідна земля, каже найстарший журавель. Бо нема там тебе, білокора береза. Отже, дивіться, що ще раз, дивіться, ми ще раз уважно його прослухали, і тут як було сказано, що найтяжче прожити декілька місяців на теплій річці Ніл, тому що немає тебе, немає рідного краю, правильно? Немає рідної домівки, де вони начебто прилітають сюди у березні, так, відлітають у кінці, ну, на початку вересня, всередині вересня, тобто і півроку, ну, там, три місяці, до зими, до весни, навіть більше, ніж три, більше місяців, вони живуть у теплих краях. Звичайно, це важка дорога, переліт, але все одно їм важко. І вони, звичайно, з радістю повертаються в ті місцини, де вони, ну, як би кажучи, народилися, де вони виросли. І, звичайно, як знаєте, як говориться, де б ми не були, але дім там, де наша батьківщина. От так само і для птахів. Вони також, коли повертаються, вони повертаються з радістю і хочуть повертатися в свої домівки, до своїх, як би кажучи, місцин, де вони жили. Добре, ми крокуємо з вами далі, і сьогодні на уроці ми познайомимося, будемо читати такі слова. Давайте зараз з вами прочитаємо і поставимо правильно наголос. Будь ласка, Діма, читаємо слова з правильно поставленими наголосами. Збентежений. Збентежений. Угу, далі. Кружляють. Так. Навкруг. Навкруг, так. Звіддаля. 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 Стерниша. Стерниша. Що ж це в нас таке? Ми зараз з вами познайомимося ось з деякими словами. Так, з деякими словами. Будь ласка, а поки ми познайомимося, ми давайте зараз подивимося на сторіночку 11 нашого підручника і прочитаємо вірш «Прощальний танок» Миколи Сінгаївського, в якому ми будемо зустрічати ось оці слова. У цьому віршику давайте скажемо, скільки буде куплетиків, будь ласка. Скільки, Вактвій Дорошенко, буде куплетиків у віршику «Прощальний танок»? Раз, два, три, чотири. Чотири, правильно, будь ласка. Отже, перший куплетик, давай, Матвій, читаємо. Танцює грак. Танцюють граки, танцюють граки. Аж гомін стоїть на осінніх лугах і тануть у небі летючі хмарки, коли в них під
з'єднає з бентежене. Бентежений птах. Добре, будь ласка, далі наступний куплетик читає Давид Коршаков. Злітають в небо грудкою вниз. І колом веселим прошляють навкруг. Аж гнеться над стогом сумкий верболіз, ніби травою гнається луг. Дякую, будь ласка, наступний куплетик Софія читає. Мікрофон. Злітають у небо. Птиці прощаються з літом своїм. Треба слідкувати, Софія, не дивитися не туди. Давай, читай, Киця. То птиці прощаються з літом своїм. Третій куплетик, читаємо. То птиці прощаються з літом своїм, лежить їх далекий до вирю шлях. Для них тут солодкі стернища. І дим ще й хочуть награтися в рідних полях. Чи хочуть награтися, Даша, в рідних полях. Останній мікрофон. Та знову танок свій ведуть залюбки. І видно учити мені звідаля. Танцюють граки, учує і чує грачине. Гуляння землі. І чує грачине гуляння земля. Давайте ще раз, будь ласка, виразно його прослухаємо. І правильно будемо робити інтонацію, правильно будемо зупинятися, правильно, тобто виразно запам'ятаємо читання. Будь ласка, прощальний танок. Танцюють граки, аж гомін стоїть на осінніх лугах, і тануть у небі летючі хмарки, коли в них пірнає збентежений птах. Злітають у небо і грудкою вниз, і колом веселим кружляють навкруг, аж гнеться під ставом шумний верболіз, і ніби травою вгинається луг. То птиці прощаються з літом своїм, лежить їм далекий до вирію шлях, для них тут солодкі стернища і дим, що й хочуть награтися в рідних полях. Та знову танок свій ведуть залюбки. І видно, і чути мені звіддаля, танцюють граки, і чує граничне гуляння земля. Ми пригадуємо з вами правила чи виразного читання. Коли в нас кома, у нас іде що? Коротка зупинка, коли крапка, то трішечки довша зупинка. Пригадуємо. Ми читаємо правильно, читаємо виразно. Давайте зараз з вами подивимося на завданнячко наступне і познайомимося з вами із словами. Що ж таке у нас, Рінат, гомін? Що таке гомін? Безладний шум, гамір, це може бути якісь крики, так? Оце можна це гомоном ще назвати. Артем, будь ласка, що таке у нас з вами, який це збентежений? Прочитай. Той, який хвилюється, тривожиться. Той, який хвилюється чи тривожиться. Злата Свистун, що ж таке верболіз? Верболіз – кущ або дерева з довгими гнучими гілками, що ростуть біля води.
Отже, кущі або дерева з довгими гнучкими гілками, які ростуть біля води. А що ж таке стернище, будь ласка? Що ж таке стернище? Будь ласка, Вова, прочитай нам, що таке стернище? Все це неживі предмети, коли на якому зібрали хлібні рослини і залишилися лише зрізані біля куреня їхні стебла. Це й називається стернище. Добре, будь ласка, ну що ж, ми тільки що прослухали з вами уважно вірш «Прощальний танок». Давайте ще раз його прослухаємо. Прочитає нам його виразно Давид Тімченко, будь ласка. Виразно ще раз читаємо віршик «Прощальний танок» і даємо відповіді на запитання. Танцюють зоки, танцюють зоки, аж домі стоїть на осніх лухах. І там у небі ручки кроки. Танцюють граки і чує грачине гуляння земля. Добре, скажіть мені, будь ласка, за чим спостерігав поет, коли писав цей вірш? За граками. За граками, правильно. Де відбувалася подія, яка описана автором у цьому вірші? На полі. На полі, правильно. Як тут говориться, танцюють граки, так? Як тут аж гомін стоїть на осінніх лугах, так, на лугах точніше, так, і тануть у небі летючі хмарки, коли в них пірнає збентежений. Так, скажіть мені, будь ласка, якими словами він описує прощальний танок граків? Якими словами автор описує прощальний танок граків? Танцюють граки. Ну, якими словами, що? Танцюють граки, правильно, останній танок, як він говорив, прощальний танок, що? Тануть у небі, коли в них пірнає збентежений птах, злітають у небо, потім грудкою вниз, так? І колом веселим кружляють навкруг, то птиці прощаються звітом своїм, лежить їм далекий, довирює птах. Для них тут солодкі стернища і дим, що й хочуть награтися в рідних полях. Тобто що, вони начебто гнуться, так? Вони начебто злітають, а потім грудкою падають вниз. Скажіть, будь ласка, які почуття виражають граки танком своїм? Яким? Які в них почуття виражаються цим танком? Сумний. Ну яким? Сумним, тому що їм потрібно що? Залишати свою рідну домівку і летіти у далеку дорогу, у теплі краї. Як ви розумієте рядки з вірша? Звітають у небо і грудкою вниз. Для них тут солодкі стернища і дим. Тобто для них тут, от, начебто вони злітають у небо, тому що летять, так? Летять у теплі краї. І грудкою вниз падають, тому що не хочуть відлітати. Для них тут солодкі стернища і дим. Тобто для них тут все рідне. І вони це все покидати не хочуть. Добре, будь ласка, отже, за ваше домашнє завдання вам потрібно виразно прочитати ще раз вірш
прощальний танок. Ви, будь ласка, розібрати виділені слова, що вони означають. І на наступний урок у нас буде з вами виразне читання віршика і текст оповіданнячка «Бабине літо». Тому, будь ласка, зараз у нас з вами урок завершується. У вас є час на відпочинок. І об 9:45 зустрічаємося на математиці. Дякую вам за увагу. Будь ласка, зрозуміли домашнє завдання? Сторіночка 11, виразне читання віршика «Прощальний танок». Це до зустрічі. До зустрічі.